За даними статистики, в Україні 80% громадян віддають перевагу знайомствам в інтернеті, 20% з яких згодом створюють сім'ї. Чи шукають свою другу половинку у всесвітній мережі херсонці? Я знайомилася в інтернеті з мальчиком, ми з ним полгода спілкувалися, і потім, коли познайомилися вживую, два роки зустрічалися. Познайомився з дівчиною через інтернет, ми по відеочату з нею спілкувалися. Вот. Вона сама з Києва була, вот. Я з Херсона, звісно. И как-то так, сама приехала, познакомились, посидели. Не было надобности, мне проще разговаривать с живым человеком. Я познакомился один раз с девушкой через интернет, да. Ну, ничего плохого в этом не было, все было хорошо. Деякі городяни бачать перспективу интернет-знайомств не тільки у подальших серйозних стосунках, але й в створенні сім'ї. Интернет-знайомство – это вообще замечательно. Но можно пообщаться с людьми, также... Не знаю, познайомитися так же саме, не знаю, навіть в кінці кінців можна навіть сім'ю завести. Інші навпаки взагалі не вірять у знайомство через інтернет, мовляв, всі один одному про себе байки розповідають. Там, мені кажется, всі люди вруть, всі обманують. Там багато красок, їм цікаво, вот, заманюють. Ти не бачиш глаз чоловіка, ти не бачиш, іскренен він чи ні. Да, придумати можна все, що угодно, і написати о собі сказку. Я вважаю, що це все не... Не натурально, потому что самое натуральное знакомство – это когда ты видишь человека, когда ты с ним общаешься вживую, а так… Бажаючим знайти свою другу половинку у соцмережі психологи дають кілька порад. По-перше, чітко визначить ціль знайомства. Чи це просто флірт, чи бажання створити сім'ю. По-друге, будьте максимально відверті. Не треба розповідати про себе байки. По-третє, пам'ятайте про почуття гумору і просто будьте собою. Інтернет-знайомства дають людині багато переваг. Економія часу, грошей та сил. Але разом з тим відбирають насолоду спілкування вживу. Зважити для себе всі за і проти має кожен особисто. Зараз Атріан, Віталій Бізюк, телеканал Херсон. Плюс.